Зробити Дніпропетровщину туристично привабливим регіоном – задача, над якою б'ється кожна обласна рада нової каденції. Кожна нова влада декларує це. І навіть певні спроби здійснювали. Петриківський розпис отримав від ЮНЕСКО статус нематеріальної культурної спадщини людства. Це відбулося ще у 2013 році. Тоді активно звітували, піднялася хвиля піару. Щоправда, більше вона стосувалася особи тодішнього голови обласної ради. Але і петриківці щось перепало. Сьогодні маємо 2017 рік. Особисто я б не сказала, що мистецьке селище перетворилося на туристичну перлину. Та може я не об'єктивна? Незалежний арт-менеджер і куратор Ніна Бурневич переймається долею Петриківки не менше за нас і має більше інформації. Сьогодні вона моя гостя. Доброго вечора. Доброго вечора. Розпочинаємо із початку. Чому вас зацікавила доля Петриківки? Чому звернулися до цієї теми? Я як арт-менеджер та арт-куратор дуже багато спілкуюся з художниками, організовую виставки, цікавлюсь мистецтвом не лише сучасним, але й народним, декоративним, тобто різними його видами і проявами. Одного разу до мене звернулася пропозиція організувати виставку в Тбілісі майстрині, яка малює в стилі петриківського розпису. І ось з цієї виставки почалося моє знайомство з Петриківкою і з художниками, з історією цього розпису. Пізніше я вже відвідала селище, відвідала будинки майстрів, і поспілкувалися з ними, і взагалі зараз, мабуть, кожного дня в мене щось відбувається, пов'язане з Петриківкою. Або якісь справи, або просто ми зізвонюємося з майстрами. Тобто постійно я вже в цьому процесі, ну, третій рік. 24 години на добу. Ну, дивіться, ви сказали Тбілісі. Я можу припустити, що в Грузії і за кордоном, де-не-де, Петриківка – це дійсно такий бренд України, це перлина, це відоме вже щось. У нас в Україні, не тільки в Україні, а тут, на Дніпропетровщині, на Батьківщині, це, ну, м'яко кажучи, ніщо. Ми знаємо, ми даруємо, ми знайомі, але чому це не розповсюджено так, як це може бути розповсюджено? Чому це дійсно не бренд такий, як, ну, ми можемо побачити всюди-всюди, як будь-який сувенір? Ви знаєте, Петриківка, вона заслугована те, щоб бути брендом, тому що має всі якості для цього. Тобто це такий стиль, який запам'ятовується. Можу ще до ваших зауважень додати, що дуже часто, на жаль, її плутають з Хохломою. Там, подивляться, кажуть, це Хохлома. Ну, це вже якісь там нестача знань якихось. Нестача, так. Але ця нестача для українців, вона теж дивна. Це якщо хтось за кордону, чи там росіянин, там щось трішки переплутав. В нас теж, на жаль, люди не дуже обізнані, ну, якийсь там розпис народний, щось має відношення до України, та й все. Насправді, зараз просто немає людини, яка б вклала в це кошти і хоча б створила невеличкий цех, де буде відновлено виробництво просто петриківських виробів, так як було раніше, коли існувала фабрика «Дружба». Фабрика «Дружба» вже близько 8 років, не те, що вона зачинена, там просто руїни, її взагалі немає. Це може бути така, як екскурсія з розряду, знаєте, як екскурсії по тунелям там якимось, тобто екскурсія жаху. Тому що, коли ти заходиш, я була на тих руїнах, коли ти заходиш, бачиш лише стовпи, цеглини, і під ногами в тебе фрески з петриківським розписом, які там були протягом, там, я не знаю, 50 років на стінах, створені дівчатами і майстрами, і ти по ним ходиш, ну, це просто нема слів. А що розповідають, чому так сталося, чому зачинили? Це, ну, поганий директор був, погана влада, яка допустила до цього. Ви знаєте, інформації такої доступної ніде в жодних ресурсах я не знайшла. Єдине, що, єдине припущення, можливо, це комусь і вигідно, можливо, якісь були процеси приватизації, які потім якось не так пішли. Можливо, та людина, яка прийшла останню до керування фабрики, а там напередодні цих подій змінився директор, можливо, йому це було не цікаво. Він не горів цією темою так, як свого часу такі відомі художники. Він взагалі один з корифеїв петриківського розпису. Це Панко, Федір Панко, якого всі дуже поважають і люблять. І це як батько саме цієї фабрики. Він один з них, він не засновник, але, ну, це душа фабрики була.
І все залежить від людини, яка буде цим перейматися, яка віддасть якісь сили на розбудову цього. Ну, мабуть, що керівництво, останнє керівництво не було в цьому зацікавлено. А держава? В нас є обладміністрація, в нас є українські органи взагалі. Чому це не роблять? Як ви вважаєте? Той момент, коли внесли до переліку ЮНЕСКО, що це дало? Окрім піару, ми дуже багато про це чули, ми пишалися, нам сказали, що це, ну все, це старт нового розвитку Петриківки. Так, почали чогось чекати, але невідомо, чого чекати, і воно нічого саме не відбувається, і насправді ЮНЕСКО нам нічого не винне. Вони прийшли, подивилися, оцінили і сказали, ну так, це взагалі, дійсно... Взагалі, за законом вони не мають виділяти гроші, якщо вони, виділяють, ну, вони виділяють якусь частину грошей після того, як це приймається до ЮНЕСКО. Угу. Ну, тобто, припускаємо, але, що... вони не будуть цим опікуватись могли постійно. І, ви знаєте, я останнього разу ще знайшла таку інформацію, що якщо належним чином держава не підтримує пункт надбання, який ЮНЕСКО прийняли до свого списку, то цей статус можуть відкликати, відібрати. Я не знаю, наскільки це правда, але я цілком довіряю цій інформації, тому що, ну, якщо воно в занепаді, ніхто про нього не знає. Це логічно. Да, і то воно там, будівля не реставрується, наприклад, а розпис не розвивається. Зараз такий якийсь етап, що... такий попит перевищує пропозицію на Петриківку. Тобто, після того, як ми робимо виставки, дуже багато людей звертається, де навчитись, хочуть поїхати в Петриківку, хочуть купити, де, нема де купити. Тобто, я не знаю, куди відправити людину, ось приходить знайома, каже, в нас відрядження, нам потрібно 20 тарілок, куди її відправити? Я не можу сказати, піди в той магазин і купи, вибери. Чому в магазині duty free? Там за шалені гроші можна купити сувеніри, від'їжджаючи з України. Так, можна купити сувеніри, які, ну, якщо так назвати, а-ля Петриківка. А-ля. А, це не Петриківка. Це не Петриківка. Є одна компанія, яка створює подібні вироби, в них дуже, досить, ось вам приклад, просто налагоджений і збути, виробництво, постачання, логістика. Вони розвозять все це по магазинам, які можуть це продавати і туристам, і просто там тим, хто шукає сувеніри на подарунок. Але вони роблять це під Петриківкою, називається київським розписом. Ага, це так. Не Петриківка. Петриківка набагато красивіша, витонченіша, і вона не така, ну, як, не хочеться нікого ображати. Вона дійсно глибша в своїй подачі. Да, да. Тобто там більш простіші візерунки і поєднання червоного і чорного, чорної основи, червоних квіточок, воно, ну, робить таким привабливим, як, але трішки шароварно, як на мене. Не вистачає менеджера, та? Такогось, так, не вистачає менеджера, який буде керувати. Можливо, там налагодити збут, я не знаю, якийсь зв'язок між майстрами, які вдома зараз малюють. Хоча б зараз можна зробити таким чином, що хоча б давати замовлення майстрам, які працюють вдома, але там дуже складний ланцюжок, тому що майстру, щоб працювати вдома, потрібно, щоб в нього була сировина, тобто дерево. А деревом займаються там декілька столярів петриківці, які там то один там в запої, ще десь третій там ногу зламав, вони вже не можуть. Я дзвоню, тому що я досить часто щось викуповую майстрів. Я знаю тих, хто малює найкраще. Я знаю, що там є такі майстри, які, до речі, нещодавно намалювали подарунки для представництва Dolce & Gabbana в Києві. І ці подарунки поїхали в Італію, як сувеніри від України. Тобто, уявляєте, в Dolce & Gabbana десь в кабінеті стоять скриньки Петриківкою розмальовані. А ми якось так до цього ставимось, на жаль. Тобто, менеджера не вистачає. Не вистачає менеджера, інвестора більше. А хто побачив? Я хочу почути, що має робити держава. Ви вважаєте, що держава, ви знаєте, держава, ну, хоча б допомагала нам в тих проєктах, які ми розвиваємо. Це один з них, це розписала Петриківка, Петриківка Рестарт. І це вже було б супер, тому що за рахунок ентузіастів зараз можна дуже багато чого зробити. А, наприклад, для того, щоб створити єдине в світі розмальовано народним розписом село, нам дуже не вистачає підтримки держави. Не вистачає звернень до сільської ради, щоб вони, як то кажуть, пішли нам на зустріч, відкрили двері, чимось допомогли.
там, чи якимись тими ж драбинами, відрами, ще якимись речами, так? Не вистачає підтримки на рівні обласної адміністрації, тому що, наприклад, дуже багато виставок Петриківського розпису роблю я, тобто як організатор, як куратор, ну, за кошт і власний, і художниць, інколи залучаю бізнес-структури, благочинні фонди, які, до речі, вдається знайти, тому що вони в цьому бачать потенціал, і коли такий яскравий, цікавий відбувається проєкт, то ну, жоден відвідувач байдужим не залишається. І це те, за рахунок, якщо державі потрібно підняти свій рейтинг, я маю на увазі, наприклад, ну, умовно кажучи, візьмемо якогось умовного депутата, якому хочеться зробити щось гарне, на нього працює якась піар-служба, яка не знає, що там йому вже, яку легенду йому міф вигадати. Хай нам дасть грошей. Ми розпишемо село Петриківка, його внесуть в усі, там, не знаю, підручники по історії України. Це його ім'я. Його ім'я, так. Ви презентували цей проєкт із розписом кількох будівель і ніщо. Після цього нічого не відбулося. У мене було декілька зустрічей з політиками українськими. Це більше такі приватні зустрічі були. Я питалася поради, тому що ну, кошти, я більш ніж впевнена, що кошти знайти можна легше. Можливо, навіть, мені також ніж, дають. Ніж запустити. А з ким зустрічалися? З Миколою Томенкою зустрічалися. Угу. Це було звернення з його боку. Тобто він почув про цю ідею, запросив гості. Ну, він вислухав, і дійсно, у нас з ним думки зійшлися на тому, що окрім грошей, просто ентузіазму і майстрів, які вже там стоять під Петриківкою і готові вже почати малювати, потрібно, щоб держава підтримала і допомогла. Ну, хоча б чимось, я не знаю, хоча б такими якимись наказами, да, які зроблять всю цю справу більш легкою, щоб вона зрушилась нарешті. А майстри, місцева адміністрація, вони хочуть щось просувати? Чому я питаю? Так. Мені здається, що ну, не дуже багато бажання в них. Чому, по-перше, не працює музей у вихідні дні? Це ж дуже просто. Люди здебільшого їдуть у вихідні. Так. Просто відвідати, подивитися, можливо, там якийсь майстер-клас відвідати. Не працює. Угу. Я особисто їздила, возила людей, нічого не побачиш. Там, ну, і шукати треба днем з вогнем. Це, ну, тому що це залишилось таким пострадянським селищем, звичайним, з усіма звичками, підходами до людьми, ну, відношенням до туристів, на жаль. Я не знаю. А що вони кажуть? Вони хочуть, щоб, ну, я не знаю, вони життя... всі ображені. Вони всі ображені, кожен на когось ображений. Хтось ображений на владу, хтось ображений на сільську владу, хтось на державну. Є декілька майстрів, які дуже успішні за рахунок того, що вони просто, як кажуть, пробивні. Тобто вони знайшли собі ринок збуту, вони щось там малюють, так, продають, так, і вони можуть вивезти. Але якщо ти людина творча, то ти інтроверт. Я просто знаю, оскільки з художниками працюю, і вони хочуть. Вони, ну, просто, я не знаю, можливо... Може так статися, що усі і забудуть про це? Може. Да. Може зараз загинути. Той переломний момент, коли це може просто зникнути. Так, це дійсно. Я вже думала одного разу над тим фактом, що, припустимо, біологічний процес, це життя. Вимирають ті майстри, які зараз ще колись на фабриці працювали. Вони вже нове покоління, воно переймає. І, до речі, в Дніпровському коледжі театрально-художньому вже випуск відбувся минулого року перших студентів, майстер Петриківського розпису. Але це перші студенти. Зараз складно їм знайти роботу, вони знають, куди піти. Добре, ти вмієш малювати Петриківку, і що далі? Ну, тобто, ти не заробиш собі на життя цим вмінням, на жаль. А може він так особисто малювати і продавати? Може. Чи він має якусь ліцензію отримати? Зараз може абсолютно спокійно продавати і малювати. Ліцензія – це вже питання, коли, я думаю, перші якісь кроки, хоча б організація чогось такого буде створені, тоді вже, я думаю, що щось повинно бути схоже на якусь ліцензію або патент, тому що розпис, він теж різний буває. Не можна малювати дуже погано і казати, що це Петриківка. Угу. Тобто, повинна бути якась...
якась така система, яка буде слідкувати за якістю. За якістю, угу. Якісь там норми, якісь і норми, правила. Да. Вони, в принципі, бути. Є, тобто це вже теж питання, які я обговорювала з художниками і з небайдужими до розпису людьми, тобто це було б дуже непогано навіть створити якісь певні такі штампи або марки, які будуть на вироби наклеюватись, угу. Якщо ти дійсно створюєш якісний патрик. Тобто це ще й комісія за якістю має бути. Буде, так. А я пам'ятаю, була така тема, коли на Євробаченні готувалися зробити ну, Україну. Україна має бути презентована за допомогою петриківського розпису. Бренд України, там якось оформлення це робити. Це сталося, не сталося. У нас буде Євробачення цього року. Можливо, це також якось На жаль, не сталося, згодиться. На жаль, не сталося, тому що ми лише запропонували, тобто ми не маємо можливості приймати участь в тендері, тому що це роблять рекламні агенції, які там за певним списком пунктів вимог подають заявки на те, щоб приймати участь в тендері. Потім сидить в агенції креативний директор зі своєю командою дизайнерів, вони щось там вигадують, подають, і потім вже організатори, якщо я не помиляюся, телекомпанії України, як організатори Євробачення, вони вже розглядають і обирають той символ, який їм подобається. Ну, тобто забули про це, так? Ми ж не можемо там, як то кажуть, навіть лобіювати це питання. Тобто все, що ми могли зробити, і ініціатива це була насправді дуже така світла і світлої людини, Ігоря Лісного, студента, який створив групу в соцмережах і набрав більше 10 тисяч підписників, і він взагалі календарі випускає. Тобто людина, яка за Петриківку, ну, не знаю, зробить все, все, що завгодно. І ось він розробив фірмовий стиль і друку на сувенірних продукціях, і всього-всього, але це просто пропозиція. Ми не приймали участь в тендері. Ми написали декілька листів організаторів Євробачення, знову ж таки, з проханням розглянути. Тому що нам здається, що це було б доречно і цікаво, і гарно, і це те, що є в ЮНЕСКО. Давайте поставимо символом Євробачення те, чим ми пишаємось. І це вже знають. Це так, знають за кордоном. Багато так. людей знають. Я бачила. Якщо б я сама не бачила, я б не повірила, можливо. Так, Лена. Ну, але ми не можемо на все вплинути. Хоча ми таку підняли хвилю взагалі інформаційну в інтернеті, коли це питання розглядалося, і ми пропонували, потім проводили такі невеличкі свій опроси, люди писали, чим подобається ця ідея чи ні, або кого б вони ще могли бачити в якості символу. То так вийшло, що через декілька місяців багато хто вже думав, що це є вже символ. Насправді, тому що воно так часто було перед очима. Тобто це ще як приклад, наскільки Петриківка, вона впізнавана, вона запам'ятовується, вона позитивна. І як важливо зараз державі зрозуміти, ну не те, що держава. Держава – це таке слово, воно і мене сюди включає, та, насправді. Тобто я маю є державні органи, є так, в нас Міністерство органи. Культури, так. В нас є на обласному рівні. У всіх також... нема грошей. Всіх нема, нема грошей. Нема, да. Але зараз я можу попросити це прохання не про гроші, це прохання просто про Давайте підтримку. Давайте висновки робити. Так, що ви бачите, що сьогодні більш за все потрібно? Меценати і спонсори? Меценати, спонсори, підтримка держави. Держави. Підтримка держави також необхідна. Я дуже багато чого можу зробити просто як тобто, ентузіаст. Тобто, ну, грошей Але, таки це так, перше. Гроші можна знайти спонсори. Я знаходила спонсора на проєкти з розписом літака, на виставку Софії в Київській, Петриківського розпису в Софії Київській. Тобто, це не питання. Якщо гарно складена спонсорська пропозиція, і бізнес-структури розуміють, що вони дуже багато чого отримують, приймаючи участь, то це не найскладніше в цьому питанні. Все ж таки держава, мабуть, навіть в тому плані, що не лише підтримати, а долучитись до цього проєкту. Якщо якісь дніпропетровські, там, дніпровські установи долучаться і допоможуть нам хоча б розібратися, як правильно отримати дозвіл на розписи будівлі, тому що будівлі в Петриківці, вони відносяться щось до сільської ради, щось до обласної ради, я не можу прийти їх там красиво зіпсувати Петриківкою, тобто я не маю права. Тут ще повинна бути така
Ну, якось правильно, так, да. Юридична точка зору, так, або не юридична, ну, тобто хочеться це зробити все, як то кажуть, по закону, а не просто, просто щоб було красиво і все, так, тобто, ми ж всі розуміли. Дякую вам за участь, я сподіваюся, що почують, обласна влада, перш за все, має дякую почути це, і, ну, треба просувати цей проєкт, бо він зникне. Це, на жаль, я сподіваюся, що цього не станеться, дякую, що переймаєтеся цією темою. Ми і за те, що робите, і за розмову, за те, що прийшли до студії. Дякую вам, Олена. Дякую.